чи створити інтригу зі сторони команди Керхер, чи її вбити зі сторони команди Централ Ярд. Бессонов. Бессонов знову обігрує свого опонента, досить легко видає передачу Шуляк. Цисар пробиває! Який гол забиває Іван Цисар! Браво! Браво, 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 дійсно, друзі. Ну, зараз я зійду з ума. Що робить Іван Цисар? Який гол? Який гол у виконанні Івана? Друзі, шедевр!